Це дільниця номер 833 у Кропивницькому. Тут 1718 людей у списках, і станом на 13-ту годину тут проголосували вже 605 осіб. Серед них є навіть люди, які вирішили прийняти участь у виборах президента вперше в житті. Сьогодні я прийшла вперше на голосування. Раньше я очень боялась того, что будут очередь, будут какие-то сложности, потому что очень сложно выделить время с работы. Я сегодня пришла, я очень довольна, очереди особо не было, и все очень легко прошло, и без всяких проблем. Кропивничанка Вікторія Краснова відвідує кожні вибори. Сьогодні процес був швидким, зручним, люди привітні, а настрій святковий, кажуть виборці. Сьогодні проголосувала, все було добре, спокійно. Ніхто не заважав, ручка, все як положено, все нормально. Тетяна Корчемна бере участь у виборах в якості голови дільниці вже вшосте. Явка виборців під час другого туру дещо нижча, ніж у першому, а провокацій чи порушень тут не фіксували. Дільниця наша відкрилася вчасно, отримали бюлетні в окружній комісії в п'ятницю. Ми 1744 бюлетня. На дільниці в нас по списку людей 1718. І на дому в нас 13 людей, які не спроможні самостійно пересуватися. Все спокійно, ніяких порушень, ніяких провокацій, нічого немає екстраординарного такого. Станом на 17-ту годину на цій дільниці проголосували більше половини виборців. З них 8 проголосували за місцем перебування. Алла Зейфрид, Катерина Савінова, телевізійні новини, СІБІН.